80-ту сесію Мукачівської міськради розпочали із урочистостей, із відзначення лауреатів міських премій імені Олександра Духновича. У відповідних номінаціях премією у розмірі 30 тисяч гривень та дипломами відзначено лауреатів – Жанну Хому, Василя Шкрібу, Степана Сікору, Ігоря Білика та Ларису Бровді. Відзначили й лауреатку премії імені Юрія Мейгеша – Вероніку Тищук. Актрису Мукачівського драматичного театру Тищук Вероніку Євгенівну. Вперше у Мукачеві визначили переможницю гран-прі міської премії імені Олександра Духновича. Нею стала народна артистка України, провідна актриса Мукачівського драматичного театру Лідія Пирогова. Лауреатці вручено диплом та грошову винагороду у розмірі 90 тисяч гривень. Далі міські обранці перейшли до обговорення порядку денного, на який було винесено 40 питань. Серед них – про зменшення чисельності виконавчих органів Мукачівської міської ради. 14 людей і 5 посад. Також на сесії депутати схвалили концепцію розвитку системи надання адмінпослуг. Начальником ЦНАПу Мукачівської міськради Василем Свиридою у ході доповіді було зазначено про розширення переліку послуг з 304 до 322, серед яких і «Я-малятко». За його словами, жителі Мукачівської міської ОТГ отримуватимуть їх на місцях фактичного місця проживання. Так само, як і ЦНАП вже має віддалені робочі місця, розміщати їх на поліцях у старостинських округах. Вноситься даний проєкт рішення. Також ухвалення депутатської профільної комісії. Прошу підтримати. За 29 можливо. Чимало уваги депутати приділили питанню про затвердження програми «Безпечна Мукачівська міська ОТГ» на 2020 рік, якою попередньо передбачено встановлення 42 камер відеоспостереження у населених пунктах, що входять до громади, та біля в'їзду-виїзду до міста. Питання йде про те, що виділяємо мільйон коштів. У нас на сьогодні не дірка в бюджеті. Ми не знаємо, що буде далі з пандемією, а ми виділяємо мільйон чистих грошей на встановлення камер. Якщо ми будемо підсумувати тим, що у нас пандемія, немає зупинимо жити, життя не завершується, треба працювати. До себе домовилися з національною поліцією, що вони створюють свої камери, в тому числі по області, і дають нам доступ до камер, які ми також формують. Паралельно ми даємо їм доступ для оперативного реагування, не в місті Мукачеві, а в обласному центрі реагування до камер, які знаходяться на території міста. Для чого? Щоб не тільки міська поліція міста Мукачева, а обласний центр їхнього реагування реагував на події, які відбуваються в місті. Я скажу ще більше. Пан Сергій зараз напрацював і наступного тижня буде проваджуватися на кожній міській раді. Кожний бізнес, який буде будуватися на території міста Мукачева, зовнішні камери, які виходять на вулицю, буде зобов'язані їх включати до нашої загальної системи. Щоб ми мали одну уніфіковану систему відео спостереження по місту. Останнім обранці схвалили питання про внесення змін до бюджету Мукачівської міської ОТГ на 2020 рік.